Мавік. Пошук інопланетного життя. Об'єкт номер 1. Європа. Вступ. Самотність у порожнечі. Ми завершили велику колонізацію. Наші порти на Марсі стали мегаполісами, заводи на Нептуні живлять цілі світи, а станції на Плутоні служать маяками для тих, хто дивиться у міжзоряну безодню. Проте, ставши господарями власної системи, ми так і не знайшли відповіді на головне питання. Те саме питання, що сторіччями змушувало нас вдивлятися у нічне небо. Чи ми самі в цьому океані зірок? Раніше ми шукали сигналів з далеких галактик, сподіваючись на радіохвилі від розумних цивілізацій, але космос мовчав. Ми забули просту істину. Життя не обов'язково має будувати антени чи кораблі. Воно може ховатися просто у нас під боком, у тіні гігантів. Сьогодні наш шлях лежить до Юпітера. Але не до самого газового велетня, а до його найзагадковішого супутника – Європа. На перший погляд, це найнудніше місце в системі. Гладка, порізана незрозумілими лініями куля з білого льоду. Жодної атмосфери, жодного тепла. Температура тут ніколи не піднімається вище мінус 160 градусів за Цельсієм. Але це лише ілюзія спокою. Під цією мертвою кіркою ховається те, чого на Європі більше, ніж на всій землі. Рідка, солона і дуже глибока вода. Де є вода, там є надія. А де є надія, там завжди народжується життя. Сьогодні людство вперше пробиває цей космічний щит, щоб поглянути в очі безодні. Розділ 1. Радіаційна стіна та проект Прометей. Перша перешкода на нашому шляху – це не міцність льоду. Наш справжній ворог – сам великий Юпітер. Ця планета-монстр оточена магнітним полем неймовірної потужності, яке перетворює простір навколо себе на гігантський прискорювач частинок. Рівень радіації на поверхні Європи становить 500 НБР на добу. Для порівняння, смертельна доза для людини накопичується тут менше, ніж за 5 годин. Навіть наші найбільш захищені роботи починають глючити вже через тиждень роботи в таких умовах. Саме тому колонізація Європи не схожа на жодну іншу. Нам не потрібні куполи чи скляні міста. Наша єдина безпека – це глибина. Проект Прометей – це серія автономних термічних станцій бурів. Це сталеві голки заввишки хмарочос, оснащені ядерними реакторами, які не бурять, а плавлять лід під собою. Ми заходимо в крігу, як розпечений ніж у масло, і лід одразу замерзає над нами, завжди відрізаючи нас від смертоносної поверхні. Коли ми занурюємося на глибину 5, 10, а потім і 20 кілометрів, світ навколо змінюється. Сонце зникає назавжди, залишається лише гул реактора і звуки самого льоду. Через колосальну гравітацію Юпітера, який буквально розтягує Європу своїми припливними силами, лід тут – це живий організм. Ми чуємо його спів. Це низькочастотний гул, скрежіт і різкі розриви, що нагадують артилерійські постріли. Всередині цих тунелів ми створюємо проміжні глюзи – цитаделі. Це вертикальні бази, де люди можуть жити в безпеці, захищені 30 кілометрами товщою льоду від радіаційного пекла зовні. Тут, єврічній напівтемряві, розрізаній лише світлом наших лазерів, ми готуємося до останнього кроку. Датчики на нижніх рівнях бура вже фіксують зміну щільності. Температура льоду стрімко піднімається. Ми починаємо знаходити вморожені бульбашки газів, метан, азот і складні вуглецеві ланцюжки. Це хімічний відбиток океану. Ми вже не просто буримо лід, ми пробиваємося до колиски іншого життя.
Тиск на межі, але ми не зупинимося, доки не почуємо сплеск води під кілем нашого першого підводного човна. Розділ 2. Безодня, що дивиться у відповідь. Океан вічної ночі. Останній дюйм крижаного панциря піддається під натиском плазмового різця. Скрегіт металу об лід раптово змінюється глухим, потужним сплеском. Ми провалилися. Ласкаво просимо в океан Європи, найбільший акваріум сонячної системи, де людство офіційно перестає бути господарем ситуації. Перші секунди занурення – це шок від абсолютної порожнечі. Наші прожектори, найпотужніші з тих, що коли-небудь створювала людина, безсило тонуть у чорній масі води. Тут немає верху, немає низу, немає орієнтирів. Лише тиск у 2000 атмосфер, який стискає титановий корпус нашого апарата «Орфей», змушуючи його видавати звуки, схожі на стогін пораненого звіра. Ми вмикаємо гідролокатори на повну потужність. Екран заповнюється даними. Відстань до поверхневої криги – 3 кілометри. Відстань до дна – невідома. Раптом у світлі ламп з'являється морський сніг. Це білі пластівці органіки, що повільно дрейфують у товщі води. Це не просто осад, це доказ того, що десь там, у глибині, триває активний обмін речовин. На глибині 50 кілометрів температура води починає дивно зростати. Ми входимо в зону термічних течій. Наші камери фіксують перші аномалії – гігантські підводні бурульки, що ростуть знизу вгору, і цілі хмари біолюмінесцентного планктону, який реагує на наближення апарата, спалахуючи яскраво-зеленим світлом. Але справжній страх приходить тоді, коли ми вимикаємо активні сонари, щоб послухати океан. Це не тиша. Безодня наповнена клацанням, свистом і низькочастотними вібраціями, які неможливо пояснити тектонікою. Прямо зараз, десь у темряві, за межами наших променів, нас вивчають щось величезне, чиє магнітне поле ми відчуваємо датчиками, повільно описує коло навколо нашої цитаделі. Це не агресія, це цікавість істот, які мільярди років були єдиними мешканцями цього холодного раю. Ми бачимо перші ріфи. Це колосальні структури, схожі на ліс із скляних трубочок, що піднімаються з глибини. Вони пульсують світлом, передаючи сигнали на кілометри навколо. Це мережа, біологічний інтернет Європи. Кожна мить тут – це відкриття. Кожна тінь у воді – це виклик всьому, що ми знали про життя. Ми прийшли сюди шукати бактерій, а знайшли цивілізацію, яка не знає вогню, але володіє силою океанічних течій і електрики. Розділ 3. Медузи електрики та таємниця дна. Глибина 80 кілометрів. На цій позначці наші прилади починають фіксувати те, що наука вважала неможливим. Температура води за бортом стабілізується на позначці плюс 22 градуси за Цельсієм. Це справжній оазис у крижаному пеклі. Але джерело цього тепла – недалеке сонце. Воно під нами. Перед нашими ілюмінаторами розгортається панорама, яка змушує серце битися швидше. Це не просто дно океану, це величезна геотермальна екосистема. З розломів кори юпітерівського супутника б'ють чорні курці, гігантські природні труби, що вивергають суміш мінералів, газів і перегрітої води. Але вони не чорні. Через специфічний хімічний склад вони сяють м'яким золотистим світлом, наче підводні хмарочоси в тумані. Навколо цих джерел ми бачимо життя. І це не бактерії.
Це цілі ліси з істот, що нагадують земні корали, але вони м'які та напівпрозорі. Вони вібрують у такт з притливими силами Юпітера. Кожен рух, кожен сплеск води тут наповнений сенсом. І ось із темряви безодні з'являються вони – господарі цього світу. Ми називаємо їх електричними левіафанами. Це величезні куполоподібні істоти, що дрейфують у течіях. Їхні тіла сягають розмірів багатоповерхового будинку. Вони напівпрозорі, і крізь їхню шкіру видно мерехтіння складної нервової системи. Замість крові в їхніх судинах тече високопровідний розчин солей, який перетворює їхні тіла на живі акумулятори. Вони світяться всіма відтінками неону, від глибокого ультрамарину до яскравого золота. Один із левіафанів повільно, майже граційно від'єднується від зграї та прямує до нашого апарата. Цей момент найвищої напруги. Наші системи захисту готові до удару, але істота не проявляє агресії. Вона простягає свої щупальця, довжина яких перевищує 50 метрів, і м'яко огортає титановий корпус Орфея. В цей момент в кабіні починається справжнє божевілля. Всі цифрові екрани заповнюються геометричними фігурами. Датчики магнітного поля фіксують чіткий ритмічний сигнал. Це не шум, це код. Левіафан не просто торкається нас, він використовує магнітне поле нашого комп'ютера як місток для передачі інформації. Це біоелектричний телепат. Він бачить наш комп'ютер, він чує наші думки через електричну активність мозку пілотів. Протягом наступних годин ми отримуємо терабайти даних. Це історія Європи. Історія цивілізації, яка існувала тут мільярди років, поки на Землі лише зароджувалися перші мікроби. Вони розповідають нам про свій океан, про те, як вони навчилися використовувати енергію гравітації Юпітера, як вони спілкуються через товщу води на тисячі кілометрів. Вони не знають, що таке вогонь, метал чи космос. Для них весь Всесвіт – це вода і крижаний небосхил над нею. Але найголовніше – вони знали про нас. Вони відчували наші перші радіосигнали з Землі, які просочувалися крізь тріщини в льоді. Вони чекали, коли ми станемо достатньо дорослими, щоб пробити цю броню. Ми відчуваємо неймовірний спокій, який виходить від цієї істоти. Це не зустріч з інопланетним монстром, це зустріч зі старшим вчителем. Висновок. Нове місце у Всесвіті. Ми починаємо підйом. Коли Орфей знову входить у крижаний тунель, ми відчуваємо дивну порожнечу. Там, під нами, залишився цілий світ, який не потребує технологій, щоб бути щасливим. Світ, який живе в повній гармонії з безоднею. Ми повертаємося до шлюзів цитаделі, але наше сприйняття реальності змінилося назавжди. Раніше ми думали, що космос – це порожнеча, яку треба заповнити нашими містами. Тепер ми знаємо, космос – це густонаселений океан, де кожна планета може ховати свій унікальний розум. Сонячна система більше не є нашою власністю. Ми лише гості, які нарешті почали знайомитися з сусідами. Європа відкрила нам очі. Але що чекає нас далі? Які секрети ховають гейзери Енцелада? Хто дихає метаном у морях Титана? І хто спостерігає за нами за межами нашої системи? Подорож тільки починається. І тепер ми точно знаємо – ми не самі.